Вітаю вас, шановні друзі. Це проект «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І сьогодні ми у цій студії будемо говорити про розвиток волонтерського руху в межах одного з районів нашого міста. Конкретніше, якщо то Покровського. Сьогодні нам розповість про це наша гостя Наталія Іванівна Хохрякова, голова волонтерського руху Покровського району. Вітаю вас, пані Наталя. Добрий день. Пані Наталя, по-перше, хочеться трошки дізнатися про вас, про вашу особистість, про те, як давно ви знайомі взагалі з поняттям волонтерського руху і коли вперше долучилися до саме цієї організації? На русську можна? Будь ласка, будь ласка. Значить, вперше волонтерством я почала займатися в 2014 году. В год, когда у нас в стране начались такие, будем сказать, действия военные, мы помогали нашим ребятам на передовой. Потом потихонечку развернулось, мы начали помогать людям, которые малоимущие, которые нуждаются в помощи посторонней. У нас в районе, я вам назову цифру, 350 волонтеров. И что самое главное и приятное, это 246 волонтеров из числа учеников. Угу. То есть у нас есть такие, мало того, что в школы, у нас техникумы, колледжи, где есть дети, которые принимают активное участие вот, в движении, допустим, ветеран рядом, помоги ветерану, у нас такие были движения. Значит, в 2020 году была выбрана на пост, я бы сказала так, глава Покровского района ветеранского руху и волонтерского. Ну, имею грамоту от нашего исполкома. Чем мы занимаемся? У нас очень обширнейший, я бы сказала, круг. Во-первых, хочу выразить большую благодарность жителям нашего Покровского района за их душевность, за отношение к чужой беде. То есть ну, мы, украинцы, вообще такие люди, которые помогают завжди. Значит, в чем заключается помощь от населения? Они приносят гуманитарку. То есть это вещи, которые уже им не нужны. На мусорник выбросить жалко. А другому человеку они как раз понадобятся, потому как ну, не все живут очень хорошо. Сюда в гуманитарку входит и постельное белье, и вещи для детей, и мебель, и посуда. Я 2 года, вот как стала председателем этого волонтерского движения, я сотрудничаю напрямую с Криворожской организацией «Красный крест». Мы очень тесно сотрудничаем. Я вожу им гуманитарку. Эта гуманитарка распространяется на модульные городки, на переселенцев, ну, вот в модульных городках. Отвозится на села, где есть вот такие заброшенные села, где люди живут уже, можно сказать, их можно по пальцам пересчитать. Они отвозятся, хочу сказать, в прошлом году, вот после пожара в Северодонецк было отправлено 7 тонн гуманитарки. Слухайте, ну це велика кількість, да. Досить масивна така посилка, яку отримали люди саме в цьому місті. Розкажіть, будь ласка, якими силами це, таку кількість було зібрано? Значить, я просто хочу сказати, що із цих 7 тонн, 2 тонни було зібрано жителями Покровського району. Сюди входили дитячі речі, опять же, постельна, посуда, помимо всього прочого, продукты питания, потому что люди остались без ничего. И все это привозилось на Красный Крест, искалась машина, и председатель Красного Креста сама лично отвозила в Северодонецк. Там... Чи мала машина має бути для того, щоб 7 тонн перевезти? Да, это был грузовик, это было тяжело. В іншу частину України, можна сказати. Да, это было тяжело найти машину, договориться. Но еще тяжелее была у них дорога. 7 блокпостов, ну, вы понимаете, что это такое.
Вот и сегодня я сюда к вам пришла, буквально с Красного Креста. Я сегодня завезла им опять гуманитарку. Знову ж таки зібрану мешканцями вашого району. Да, опять это люди, которые узнают мой номер телефона, звонят, приносят. Единственная проблема. Ось, я якраз таки до цього хочу підвести. Скажіть, будь ласка, яким чином цей збір відбувається? Чи є якесь відведене місце для цього? Або ви власними силами до цього підходите? Я вам просто хочу сказати, як такового поміщення у мене нет. Где бы я могла складировать? Этого нет. Это мне обещают, ну, 2 года. Ну, говорят, живой матери дождаться можно. Подождем еще трошки. Люди приносят, звонят, приносят. Либо же я, опять же, ищу машину, транспорта у меня тоже нет. Я договариваюсь, ищу машину, еду у них, забираю, привожу, допустим, если это не очень много, привожу к себе. А потом опять договариваюсь с машиной, люди еще подносят и вывозим на Красный Крест. Потом... Слушайте, ну это же ще треба не лише накопичити це все, це треба якось сортувати, або це все одним йде? Значит, люди, когда звонят и говорят, что они гуманитарку, я их сразу предупреждаю, значит, ну, о том, что вещи должны быть, не, ну, не стыдно, чтобы было, правильно? И так, они уже сами, ну... Я им говорю, они сами сортируют. Детское отдельно, мужское отдельно, женское отдельно. Также мы игрушки передаем тоже на Красный Крест. И, ну, это ведется очень большая работа. И я говорю, вот насколько наш народ вот такой чуйный, украинское слово такое есть, чуйный, да, они не жалеют ничего. Вплоть до, я же говорю, что делают заготовку на зиму, консервацию. Они привозят это тоже. Они привозят с магазина и крупы. Это все раздается. Помимо всего прочего, я же вам хочу сказать, у нас очень много таких ситуаций, когда волонтеры помогают восстановить справедливость. Например, расскажите, пожалуйста, каким чином. Я вам скажу, например, у нас женщина была на 4-м, уже ее нет, на 4-м Заречном жила женщина, одинокая. Людина, ну, старенькая уже была. И молодая пара, супружеская пара, взяла над ней опекунство. Ну, все это называется у нас довічне утримання. Яким чином воно взагалі фіксується? Це треба подавати якісь документи, да, до відповідних, да, органів? Да, да. Это делается все на юридической основе, это через нотариуса заверяется, это все юридически, это все идет по закону, есть у нас такое. То есть они досматривают человека до смерти, а им остается квартира, вот, за жилье. Пока они были одни, без... ребенка, это еще было более-менее. Как только в них родился ребенок, эта бабушка оказалась на улице. Она вначале, вот когда холодно, ночевала у соседей, там у знакомых, а летом она ночевала на лавочке. Вы представляете, человеку под 80, она ночует на лавочке без ничего. И вот когда... Я навіть не хочу таке уявляти, що... Ну, це страшні вещи. Так, подібні ситуації взагалі мають каратися за законом дуже суворо. Значить, моя особиста думка, але я думаю, що юристи тут поводяться зі мною, які хоч раз стикалися з цим. Будь ласка. І коли наші, будемо говорити так, ветерани узнали об этом, волонтери увидели перші це все, значить, це було доложено нашу незабову організацію, и через суд справедливость была восстановлена. То есть их лишили вот этого опекунства. А якесь покарання было приписано за такую поведінку? Не было? Не было. Ну. Их просто лишили вот этого права унаследовать квартиру. После... Я думаю, що цього зовсім недостатньо. Якщо так я розбиратися, має закон переслідувати подібні дії. Ну, є ще суд Божий. Суд человеческий, и если есть какая-то совесть, ну, она будет
немножко його... Ну, можливо, не хотілося б взагалі, щоб хтось потрапляв в подібні да. ситуації, або якщо потрапляли, то трошки вдосконалений був механізм по приведенню покарання якогось у дію. Тому що подібні, я думаю, що по нашій країні не поодинокі випадки. Не поодинокі. Я лічно в прошлому году, коли узнала, у нас по електрозаводській жила жінка, не ходячая, то есть лежачая. У нее в квартире была приписана внучка. Вы знаете, довольно, ну, 35 лет, извините меня, это ж... Доросла людина. Доросла так. людина, да. Даже страшно говорить. Вот эта внучка, вот она пришла к ней жить, она уходила на работу лежачей женщине стакан воды. Без еды. Понимаете? Это страшные вещи. И когда мне моя знакомая сказала, да, был неприятный разговор с этой женщиной, ну, с внучкой, я ее взяла под свою опеку. Я приходила через 2 дня, мы беседовали, рассказывали. Я эту женщину, ну, немножко подлечила, то есть пролыжни убралась, потому что, ну, там досмотра не было. Угу. И уже начали готовить документы на то, чтобы дом престарелых. Угу. Она вот такими слезами плакала и просила, говорит, это, ну, невыносимо жить. Ну, звичайно, так. Ну, мы не успели оформить полностью, потому что, ну, человек просто умер. Умер от того, что, я так думаю, внучка у меня встретилась, сказала, больше не приходите. Угу. Потому что мало того, что я капала ей на мозги, еще ж получается бабушка. Бабушка говорит, ну ведь ты же можешь. Ну, в общем, такая ситуация. Поэтому я говорю, наш народ в основном, конечно, добрый, но в семье не без урода. Ну, так. І кожна сім'я – це окрема взагалі справа, да, мені да, здається. Це... Всі відносини, які роками десь розгойдувалися, вони можуть довести потім наприкінці життя до подібних ситуацій. Треба боронити власну сім'ю і ті самі відносини у ній з самих-самих ранніх років. Щоб взагалі і онуки, і діти знали, що таке піклування, і ніколи не забували про своїх рідних. Так. Але все, що ви розповідаєте, це, звичайно, наводить на думки про те, що трошки треба оздоровлювати суспільство і трошки треба проявляти співчуття і ту саму допомогу до тих, хто цього дійсно потребує. Давайте поговоримо ще про напрямки діяльності вашої. 350 волонтерів в районі. Яким чином взагалі вдалося зібрати таку велику кількість? Хто допомагав, можливо, розходилося все чутками? Як люди йдуть до вас? Ну, діло в тому, що ті волонтери, вони в первичних низових організаціях. Угу. Тобто, розумієте, я вже як, ну, виходить, вершина айсберга. Угу. Вони всі стікаються. У нас очень, на Сухой Балке дуже развито волонтерське движення. Це там шахта Октябрьська, це вообще. Вот, они, у них спеціально розроблена програма. У них їх ветерани, які ушли на заслужений відпочинок, розподілені за волонтерами. І от вони через, ну, вони кожну неділю посещають. Понимаете, вони інтересуються їх життю. Мало того, що вони доставляють там продукти питання, це хто не ходить, або там хто одинокий, лікарства, а общення. Ну, звичайно, так. Общение, ну, это самое главное. Также у нас, я же говорю, семейные волонтеры, это когда муж, жена и их дети принимают участие вот в помощи, ветеран-ветеран, они помогают. Угу. Они помогают, муж ходит там, делает какие-то, ну, ремонтные работы, будем говорить. Дети, они убирают. Ну, есть же у нас так люди, которые уже очень тяжело. Есть у нас волонтер, сейчас я вам скажу даже его фамилию, который на добровольных началах ухаживает за Стеллой на Кресе, освободителем Креса. Угу. То есть он зимой отбрасывает снег, весной садит цветы, летом поливает.
на осінь убирать, да. Завдяки саме цій людині ми можемо, проїжджаючи цією самою Кресівською дамбою, бачити ось такий гарний прибраний майданчик навколо цієї стелі. Так, це результат його дій. Причому ніхто його не просив. Він сам, ну... Так, мені вже цікаво, знайдіть ім'я, як звати цю людину, давайте скажемо. Скажу. Хто в нашому місті займається такою почесною справою. Це Лисенко Олексій Петрович. Ось так, Олексію Петровичу, вам велике вітання з нашої студії, велика вшана і подяка за те, що ви робите. Як і всім волонтерам Покровського району, і не лише Покровського. Так, да, він місті з внуками робить це все. Тобто, от то, о чому ти говорив, з дитинства приучають к тому, що, ну... Угу. Тому що добро повинно побіждати зло. Ну, обов'язково. Ми тому і запрошуємо людей, які займаються подібними речами, щоб трошки насаджувати більше і більше цю думку, щоб вона десь не просто там в зародку була в людей в голові, а розвивалася і кожного разу примножувалася силами інших. Так, добре. Ви казали, що сьогодні ви також були у Червоному Хресті, теж займалися обробкою гуманітарної допомоги і доставкою туди. Що це за гуманітарна допомога? Чи велика кількість була? Куди вона піде? Ну, я вам скажу так, мужчина грузив, то говорив, кілограм 500-600 це було гуманітарки. Да. Чимало, так? Да, чимало. Ми просто заїхали на один адрес, тому що ну, я свозити все домой не можу теж. У мене була вдома гуманітарочка, люди приносили, і заїхали, забрали. Созвонилась, ну, перед этим, конечно, созвонилась с Красным Крестом, потому что там должен быть человек. Привезли, выгрузили, сфоткались, потому что у меня, ну, я же отчет делаю, у меня все фиксируется, все. Очень благодарны они, очень благодарны, потому что, ну, потому что это востребовано. Я хочу вам сказать, 24 числа я была на Красном Кресте, ну, в них отдельная комнатка, где хранится гуманитарка. Угу. Забито было гуманитаркой. Сегодня приезжаю, я говорю, Марина Григорьевна, что-то не поняла, а что это так у нас пусто? Она говорит, отвезла. Она тоже ищет машину, но ей немножко проще. В каком плане? У нее машина есть, она просто заправляет, ну, машина типа скорой помощи, она просто заправляет за свои деньги. У меня машины нет. Мне вот проблема, мне, конечно, большая благодарность Виктории Ещина. Это человек, который мне помогает с транспортом. Да, вот сегодня она приехала вместе с Дмитрием Петровичем Левченко, он грузил это все. Я їм благодарна. Большое вам спасибо. Так. Да. Так. Ну, робимо висновок, що роботи ви зробили і зробите ще, я думаю, дуже велику кількість, але є декілька основних факторів, які б ще більш гарно розвинули вашу роботу. Це присутність якогось приміщення, так, для того, щоб все зберігати, всю гуманітарну допомогу, яка до вас надходить, і вирішення питання з транспортом, все ж таки. Тож, може нас хтось почує зараз, можливо, звернуть увагу, так, у Покровському районі волонтерські ветеранські організації потрібне приміщення і транспорт для того, щоб гарно і ще гарніше виконувати ще, свою роботу. Я вам на цьому хочу подякувати за те, що завітали до нашої студії, розповіли такі різні, але такі відверті історії. Хай вам щастить і хай більше людей приєднуються до вашого руху. І вам спасибо за те, що ви такую хорошу роботу делаете. Дякую. Все, дякую. Дякую. Друзі, сьогодні з нами була Наталія Іванівна Хохрякова, голова волонтерського руху Покровського району. Почули ми з вами, як цей район живе в межах даної роботи. Почули, що там є чуйні, пильні люди, які спостерігають і підтримують людей, в яких скрутне становище за різними обставинами. Бережіть один одного, допомагайте один одному. І хай вам теж щастить. Бувайте. Це був проєкт «Інтерв'ю дня».